У чорно-білих кольорах, без чітких контурів і деталей – такі зображення представили на виставці у Дніпрі. Їхня авторка – художниця Тетяна Пухнавцева. Приїхала з Харкова, аби показати… Як одна людина, так і народ, Україна може віднайти, власне, у складній ситуації, в стані обірваності, або суму, або нещастя, якусь можливість до того, щоб почати жити далі. Майстриня каже, на виставці представлені не поодинокі роботи, а серії. На кожну з них витратила 1,5-2 роки. Працювала у різних техніках. Техніка малюнку, графіки – це друкована графіка, тобто робота з техніками відбитку. Це лінорит, ліногравюра, високий друк, це використання срібної поталі в роботах, це акварель, це туш. Також це техніка рельєфу і, власне, ще малюнок на тканині і на папері. Найважливіше тут навіть не техніки, а сенси, які транслюють картини, кажуть відвідувачі. Їм творчість художниці припала до душі. Мені дуже подобається, що можна це довго розглядати і знаходити тут щось для себе, якісь сенси. І мені здається, що кожна людина може щось своє тут для себе відкрити. Це, звісно, дуже класний перформанс, тому що люди безкоштовно можуть відвідати цей простір і побачити, як людина мислить, як вона відчуває. Загалом у картині галереї розмістили понад 100 робіт харків'янки. Кажуть, у війну така творчість актуальна. Ми загалом фокусуємось на різних виставках і темах, які показують, як можна зараз рефлексувати, які дотичні до тієї ситуації, яка зараз відбувається. Відвідати виставку «Обірваний край» дніпряни та гості міста можуть до 15 червня у галереї «Артсвіт». Вхід вільний для всіх охочих, додають організатори. Айміна Арнаут, Вікторія Горохова, Ілля Кононов. Open News, телеканал відкритий.